Україна не крала російського газу. Нафтогаз відповів Кремлю та відкинув усі звинувачення Газпромом. Російський президент Дмитро Медведєв сьогодні доручив підлеглим розібратись із несанкціонованим відбором та пояснити українським друзям, чому збільшується потужність Південного потоку. А керівник Газпрому Олексій Міллер навіть підрахував, у лютому в окремі дні Київ несанкціоновано залишав у себе до 40 мільйонів кубометрів блакитного палива. Раніше кілька країн Старого світу повідомляли про нестачу ресурсу. Тоді представники «Газпрому» натякнули, що ЄС недоотримує паливо, бо Україна відбирає його на власні потреби. А сьогодні прямо заявили, Москва має намір взагалі виключити нашу державу з ланцюга поставок до Європи. Це вже не перше звинувачення північного сусіда щодо привласнення Україною газу. Так, на початку 2006-го Київ нібито вкрав 95 мільйонів експортного ресурсу. Утім, тоді довести нічого так і не вдалося. Де маніпуляція? У пікових періодах, коли газ надходить з Росії, він технологічно відбирається з газопроводу для потреб України, і той же обсяг газу піднімається з підземних газових сховищ і транзитується до країн Європи. Цінні представники Європи сказали, ми розуміємо, що проблеми, які виникли з постачанням російського газу, вони полягають у самій Росії.